військовий митрополит, так зазвичай називають митрополита Білоцерківського і Богуславського Августина. Ось уже 18 років владика відповідальний за взаємодію Української православної церкви зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями. Йому, побувавшому разом з українськими миротворцями в різних гарячих точках світу, дуже добре відома ціна миру. Тому події в Криму боляче відгукнулися в серці митрополита. Біда прийшла з боку наших братів і по вірі, і це взагалі. Теоретично ми розуміли, все буває в житті, але практично не могли навіть в жахливому сні це побачити, але трапилося. Як і всі священники, патріоти своєї держави, митрополит Августин виступає за мирне врегулювання конфлікту і пишається силою духу наших військовослужбовців у Криму. Я не сумнівався в тому, що наші офіцери, солдати, матроси будуть гідними у цих випробуваннях. І добре, що ми ще раз переконалися в тому, що українські воїни – це справжні чоловіки, справжні патріоти. Сьогодні чимало політологів та аналітиків проводять паралелі кризової ситуації в Криму з кавказськими подіями, рани від яких не загоїлись і донині. Можемо згадати і Кавказ, от Південна Осетія, Абхазія, і там було кровопролиття, і там мотивація була більш серйозна з боку росіян, тому що війна, і то, які наслідки, і яке негативне ставлення, і критика яка. А в Криму то не було ж у нас такої ситуації, коли дійсно народ казав, приходьте, рятуйте. Ситуація в Криму, що загострюється з кожним днем, набуває широкого розголосу у світі. Мільйони людей підтримують український народ і закликають владу Кремля припинити агресію проти суверенної держави. Свою позицію у відповідному зверненні висловила і Рада душпастерської опіки при оборонному відомстві. Братів наших по вірі, сусідів, я закликаю до того, що знали, пройде час, і гірко, і сором, коли твої діти, твої внуки будуть намагатися пояснити чи виправдати дії своїх батьків. Суд історії завжди буде справедливим. І дай Бог, щоб Росія зробила уроки, ті, які ми розуміємо, повинні бути, і щоб не пролунало жодного пострілу.